Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Експрезидент США Білл Клінтон заявив, що ще 2011 року, під час зустрічі з президентом РФ Володимиром Путіним зрозумів, що той налаштований на вторгнення в Україну. Про це пише Financial Times 5 травня. За словами Клінтона, під час зустрічі Путін відкинув укладену за посередництва США угоду, яку підписав його попередник Борис Єльцин про повагу територіальної цілісності України в обмін на відмову Києва від його ядерного арсеналу радянських часів. Клінтон згадав слова Путіна про те, що він не згоден із цією угодою. Не підтримує її. її не вважає, що зв'язку. Документом. Тоді він зрозумів, що вторгнення в Україну питання часу, сказав експрезидент США. Клінтон поділився цим спогадом під час спільного виступу зі своєю дружиною Гіларі, колишньою держсекретаркою та кандидаткою президенти у Нью-Йорку. Клінтони закликали Захід посилити підтримку України і заявили, що Київ може здобути перемогу, якщо йому нададуть достатнього зброєння і боєприпасів. Гіларі Клінтон звинуватила Путіна у причетності до своєї поразки на президентських виборах 2016 року, у яких переміг Дональд Трамп. За її словами, Путін веде те, що. Вважає праведною боротьбою за підрив західної демократії, Її намагається відновити російську імперію. Клінтон висловила думку, що Путін не планує зупинятися. Нагадаємо, у квітні Клінтон заявляв, що шкодує через свою роль у ядерному роззброєнні України в 1990-х роках. Як відомо, в січні 1994 року Клінтон підписав тристоронню угоду з тодішніми президентами Росії Борисом Єльциним і України Леонідом Кравчуком про ліквідацію арсеналу стратегічної ядерної зброї, яка залишилася на українській території після розпаду СРСР у грудні того ж року, Сполучені Штати також приєдналися до Будапештського меморандуму, який передбачав зобов'язання Росії поважати територіальну цілісність України. Експрезидент США наголосив, що підтримка України з боку заходу має залишатися непохитною. Я вважаю, що те, що пан Путін зробив, було дуже неправильним, і я вважаю, що Європа і Сполучені Штати повинні продовжувати підтримувати Україну. Може настати час, коли український уряд повірить, що зможе досягти мирної угоди, з якою зможе жити, але я не думаю, що решта з нас повинні відмовлятись від підтримки, сказав він. До. Зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом!